Тобто лікар – це постійний пошук, це постійне вдосконалення, це робота 24/7, це відданість пацієнті часто за рахунок власного особистого якогось життя і якихось комфортних умов. Так, я порадила б подумати добре, чи готові ви віддавати всього себе і сказати, що це одна з найкращих професій, яка тільки може бути, допомагати людям бути здоровими, допомагати одужати тим хворим, дати їм надію. Думаю, що, як кажуть в Одесі, в Одеса завжди славилась лікарями, вчителями, так, і ну, зараз ще військові, напевно, це буде три професії, які вічні, які просто необхідні людям в будь-які часи. Отримує маленькі, але дуже приємні епізоди радості за те, що врятував життя чи допоміг подолати недугу, одужати. І це маленькі, буває багато в лікаря і негативних моментів, не завжди, які залежать від нього. Але це треба перебороти і пам'ятати, що завжди позитиву більше. І жити заради цього позитиву.